У четвер, 14 вересня, Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки оголосило сину президента країни Хантеру Байдену федеральні звинувачення, пов'язані з незаконним зберіганням зброї. Джерело повідомлення Європейська Правда з посиланням на NBC News. Деталі. Звинувачення щодо Байдена молодшого стосуються трьох статей про незаконне володіння зброєю. Дві пов'язані з неправдивими заявами про вогнепальну зброю. А третя володіння вогнепальною зброєю особою, яка вживає наркотики. Йдеться про епізод жовтня 2018 року, коли син президента США свідомо зробив неправдиву та фіктивну письмову заяву, купуючи револьвер Коут Cobra 38 SPL, Продавцеві зброї у штаті Делавер, він сказав, що наркотиків не вживає. Зброєю Хантер молодший володів. Приблизно з 12 по 23 жовтня 2018 року. За всіма трьома пунктами йому загрожує максимум до 25 років позбавлення волі. Американські юристи зауважують, що звинувачення, висунуті сину президента США, рідко переслідуються в судовому порядку. Крім того, Пункт про володіння зброєю у стані наркотичного сп'яніння наразі оскаржується в судах і може, зрештою, бути визнаний неконституційним. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово Деталі в описі до відео. Все буде, Україна.